Аварія у Києві. Місце дії – столичне шосе. Тут зіштовхнулись два легковики – «Шевроле» та «Рено». Коли за вказаною адресою приїхали журналісти, «Рено» вже не було, а за межами проїжджої частини, немов збитий літак, у кюветі застиг «Шевроле». Біля машини чатував водій. Чоловік розповів усе як на духу. Виїхав з міста Києва, виворачували «Рено» символ з магазина, не уступив дорогу, як я йшов по головне. Не уступил мне дорогу и задел его, снес ему бампер, сбил и ушел в кювет сюда, перевернулся. Это сейчас вот опрокинули машину на колеса. А это еще автівка? Уже уехала где-то здесь, в этом районе стоит, в гараже. Тоді Рено встиг поспілкуватися із своїм опонентом, керманичем «Шевроле». Той сказав, що відволікся на свою дитину, яка їхала з ним поруч, і саме в цю мить не побачив на головній дорозі перешкоду. В результаті удару Рено лишився майже неушкоджений, тож водій зміг поїхати з місця ДТП на машині. А от «Шевроле» витягти без сторонньої допомоги із кювета навряд чи вдасться. Та головне, що ніхто з людей у цій аварії не травмувався.